Ксенія – учениця 4 класу Мукачівської ЗОШ номер 10. У дівчинки ДЦП, тому вона не може відвідувати навчальний заклад, як всі інші діти. Навчається вдома з вчителькою, однак знає усіх своїх однокласників. Тільки я був окаянний, і день, і ніч плачу. На вас потягли, і одних, і ніхто не бачить. Ксенія – переможниця багатьох обласних конкурсів. Людмила також страждає на ДЦП, однак попри важку хворобу, дівчинка любить читати вірші, особливо про рідну Україну. Нехай ніхто не половинить, земель твоїх не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на світі в нас одна. Попри обмежені фізичні чи психічні можливості, попри невеликовні хвороби, ці дітки краще за деяких дорослих знають, в чому полягає сенс життя. Я знаю, люди, дуже важко всім, і серце так лається до болю. Та дуже прошу, прошу, не спішіть залитися на долю. Про тих, кому сьогодні найбільше потрібна підтримка, часто забуває суспільство. Кожен дивиться як на якесь чудо, бо їх часто нема по городу і якось з якимось особливим, з особливою увагою на них звертають. Ну, я ж не можу всім об'яснити, що вона хворенька. Чесно кажучи, ми цих діточок всіх не бачимо кожен день. І душа болить, серце плаче і крається, чесно. Бо я коли дивилася, як там дівчинка на колясці цій співала, мене аж серце боліло. Яка вона красива, ну, настільки, як вона обмежена в рухах, серце болить. Більшої підтримки потребують діти з обмеженими фізичними та психічними можливостями і від держави. Родини, які мають таких діток, які ще, вважаю, недостатньо уваги мають від нашої держави. Держава в першу чергу фінансує школу, якщо діти ці навчаються в нашій школі, фінансує харчуванням. Це перше, що саме зараз для дітей-сиріт, для півсиріт дуже важливо, що вдома може не всіх є і поїсти, ну і одягають. Якщо кожен з нас поділиться з такими дітками тим, чим може, то світ зміниться на краще.